За постійну підтримку та допомогу парафії Святої Варвари керівнику Бердичівського пивзаводу Леону Ліпецькому папа римський Бенедикт XVI передав апостольську благословенну грамоту. Доручення Святішого Отця вручити її виконав єпископ Ян Пурвінський у день престольного свята храму. Також відзнаку у Бердичеві має міський голова Василь Мазур. Вам благаючи Господа Бога про щедрі благодаті для вас, які стараються нам допомагати. Хай Бог вам благословить. Це все робиться під Господом Богом, і Бог все це бачить, і там, де треба, він все поправляє. У тебе віддякувати, віддякує. І я дуже щиро вдячний за цю подяку, за те, що для мене та народа ніколи не чекав. Почесний громадянин Бердичева Леон Ліпецький майже три десятки років очолює пивзавод. За внесок у розвиток міста він відзначений орденом Бердичева номер 2, а президент Віктор Ющенко призначив Леону Романовичу орден за заслуги третього ступеня.